Ну, а натомість свиню Україні підклали і з іншого боку. Виявляється, не китайські, а швейцарські чіпи. І досі знаходять у зброї, яку використовує Російська Федерація. І мова йде про розвідувальний безпілотний «Орлан», що коригує вогонь російської артилерії проти українських позицій. Так, нещодавно телерадіокомпанія RCI заявила, що має у своєму розпорядженні відео та фотодокументи, де чіп компанії U-Block з Цюріха був встановлений на російському розвідувальному безпілотнику «Орлан». Але ж тут питання виникає, як напівпровідники і мікросхеми потрапили зі Швейцарії до країни-агресора? Компанія заявила, що, можливо, ці чіпи просто демонтують зі звичайних ринкових товарів, таких як електровелосипеди та автомобілі, а потім встановлюють на безпілотники. Ми максимально відстежуємо усі ланцюги поставок, щоб уникнути саме такого розвитку подій. Але якщо наш клієнт потім порушує наші правила, то у нас немає шансів запобігти чомусь подібному. З 4 березня 2022 року федеральний уряд Швейцарії заборонив прямий експорт такого роду товарів до Москви. Проте за останній рік війни зі Швейцарії відбулося принаймні 14 поставок, маркованих як невійськова продукція, включно з електронними модулями U-Blocks GPS GLONASS, необхідними для зв'язку із спутниковою системою навігації. Ці поставки здійснили китайські компанії. Але достеменно відомо, що одержувачем цих вантажів є російська компанія SMT iLogic. Журналісти з Reuters і iStory заявляють, що насправді за SMT iLogic стоїть Петербурзький спеціальний технологічний центр, виробник безпілотників-коректувальників «Орлан». Розвідувальний безпілотник «Орлан» майже повністю складається із західних, переважно американських компонентів. Сполучені Штати зі свого боку запровадили щодо компанії SMT iLogic суворі санкції, нібито за сприяння ГРУ у веденні електронної розвідки. А ось федеральний уряд Швейцарії санкції проти цієї російської компанії лише 25 січня 2023 року. Ну так чи інакше, щодо діяльності швейцарських і західних компаній на російському ринку, питань залишається ще багато. Такий собі цікавий і неприємний нейтралітет.